60 тисяч приватних будинків зруйновано через російське вторгнення в Україну. Це дані Київської школи економіки. Найбільші масштаби руйнувань в Донецькій, Луганській та Харківській областях. Наша наступна історія про проєкт відбудови. Під час Великої війни Любов Попова повернулася в рідну Козіївку на Харківщині та отримала пропозицію стати ландшафтним архітектором. Тепер жінка створює план села «Мрії». Сучасно і комфортно, куди хотіли б завітати туристи, а місцеві не виїздили б в пошуках кращого. Частину задуманого вже вдалося втілити. Що саме, розкаже Світлана Шакера. Любов Попова повернулася до рідного села на другий рік Великої війни. За фахом архітекторка, вона вже зневірилася, шукаючи бодай якусь роботу. І тоді земляк запропонував їй взяти участь у проєкті, стати архітектором ландшафтного дизайну в рідній Козіївці. Це для мене це подивитись на своє село по-іншому, подивитися і зробити його таким, щоб тут було зручно, комфортно жити. Любов розробляє проєкт велодоріжок і мотузяного парку для дітей, зробленого з екоматеріалів. Було, це клуб наш, бачите, а це ж я сюди помістила такий майданчик, як мотузковий парк. І от по типу такого я розробляю кожну зону села. Біле – це те, що є, жовте – це добудова, те, що ми будемо пропонувати. Багато жовтого на перспективу. Та є вже й перші практичні кроки. Два роки тому гуртом люди в Козіївці почали висаджувати модринову алею. А в цьому році ми продовжили і відкрили невеличкий збір. Я збирала кошти і долучилися всі, і жителі села, і всі небайдужі. Закупили дерева, там більше 50 модрин, прекрасне дерево. А на місці сільського стадіону планують розбити меморіальний парк, бо дізналися, раніше тут було козацьке кладовище. Я знаю таку історію, що просто бере за серце, що могили не всі були звідси навіть перенесені, і були ще живі родичі тих людей, що тут захоронені. І люди на впоминальний день приходили просто до турніків, клали цукерки, поминали своїх рідних. Громада ідею ревіталізації села підтримує. Дуже хочеться, щоб на цьому місці красувався великий парк, була паркова зона, зона для відпочинку нашої молоді. А для стадіону, звичайно, я думаю, що в нас достатньо місця. А ще Любов хоче осучаснити місцеву базарну площу і зупинку громадського транспорту. Архітекторка мріє, що і до їхнього села колись будуть приїздити туристи. І навіть запланувала для них готель. Отут можна построїти для них якийсь готельчик. Ну, поки що. На другому поверсі сільради можна, а далі вже, якщо вони сюди поїдуть, то можна і щось побільше. Ну, тут якісь магазини плануються, може, добудувати. Разом із архітектурою Любов взялася і за відновлення традиції. Другий рік поспіль разом із донькою пече ось такі автентичні українські пряники у вигляді рибок та півників. Взагалі на Харківщині, на Полтавщині були як обрядовий різдвяний пряник, випічка різдвяна обрядова. Дарувала хрещена мати такий пряник своїм похресникам на Різдво. От. Обов'язково він повинен червоний бути, бо це колір свята. І пропонує повертати в сучасні інтер'єри українські скрині. Вона в нас як журнальний столик. В неї можна ховати речі, на ній можна поставити ноутбук, журнальчик, посидіти, поставити її коло диванчику і буде дуже гарно. Спільно з однодумцями презентуватимуть проєкт змін образу села громаді. Я все найбільше очікую цього моменту, коли ми зробимо цю презентацію в селі і почуємо цей фідбек, цю реакцію. Я знаю, що будуть люди, які будуть критикувати. В цьому є смисл, і це, мабуть, важливо, щоб вони сказали і за, і проти. Звичайно, каже Любов, розроблений проєкт – це план на перспективу. Але громада, принаймні, буде знати, куди рухатися далі. І потроху йтиме малими кроками до мети. Мені приємно це дуже уявляти. Навіть якщо це буде якась одна десята частина з того, що ми запроєктували, це вже буде набагато краще. Це буде щось. Нереально. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».